Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу в Telegram, де ви зможете знайти найкращих майстрів. В наш час дуже популярна плитка великого формату. Який це формат? Це 3,20. Але вона не так часто попадається плиточнику. Тому плиточник думає, як же застосувати плиткоріз для великого формату, для різу формату меншого, наприклад, 1,20 м. Тому я вирішив зробити порівняння, батл різних плиткорізів на довжину 3,20 для різу меншої плитки розміром 1,20 м. Для цього я зібрав плиткорізи, зараз я вам покажу, які будуть використовуватися. Вони зібрані по вартості, тут стоять. Це Sigma Керакут, вона ж у мене в прокаті. Слідуюча йде Сірія італійська, слідуюча йде Батіпав, слідуюча йде новий Ruby Slab Cutter, слідуюча йде Батіпав, вибачте, це Раймонді. Ой, це гарний інструмент, вибач, Раймонді. Слідуюча йде Батіпав. Слідуючий йде зовсім новий Шиджинг на довжину 3,50. Слідуючий йде Біхай. І останній, найдешевший, це Рубі. Плитку будемо різати ось таку плитку. Традиційно 1,20 м. Звісно, у нас є помічники, які будуть допомагати в різу плитки. Зараз вони трошки зайняті. Найкращі майстри, які працюють з Sigma в основному, але будемо працювати з іншими інструментами, правда? Ну що, зараз спробуємо. Ні, так давайте з чого почнемо? Може з найдешевших? Ну так. Ну що у нас найдешевше? Ну найдешевше Ruby, вони, оце Slim Cutter Plus. Що, Ruby дешевше, ніж Біхай? Ruby дешевше, ніж Біхай. От так от. Ну, обережно не поламайте, бо вона з двох частин. Це єдина Ruby, бачите, з двох частин, щоб різати 1,20 м. Вона такий був колись. І Ruby Slab Cutter з двох частин, щоб врізати 1,20 м. У всіх решта цільні є частини, бо вони складаються з двох частин. А Ruby складається взагалі з 4 частин. Цей Slab Cutter з 3 частин. Біхай в Рубі крав технологію. Біхай в Ruby. В Раймонді ти хотів сказати. В Раймонді, іменно такі, бачиш, як на спідах стоїть. Так, несу я плитку. Ось і пройшов батл. Навіть це не батл, це було просто, як на мене, найкращі плиточники, які я знаю. Приїхали і спробували різати плиткорізами для великого габарита плитку, невелику плитку. В цей раз різали плитку 1,20 м на 60 м. Мої особисті висновки хочу вам дуже коротко розповісти. Перше, що, як на мене, незручно різати плиткорізом великого формату плитку невеликого формату. Це довше, ще раз довше і незручно працювати одній людині. От незручно, треба обов'язково працювати з помічником. Це перший висновок. Друге, якщо у вас є можливість, краще купити ручний плиткоріз. Вони різні бувають, різні ціни, різні формати цих плиткорізів, але він набагато швидше і якісніше зробить різ для плитки розміром від 60 до 120 см. Це те, що я не сумніваюся. Перше, які плиткорізи найбільше сподобались? Найбільше сподобались, якщо брати по ієрархії, це Sigma і Раймонді. Вони, скажімо так, як і були лідерами, вони так і залишаються. Вони дуже чітко і правильно працюють. Слідуючий плиткоріз, який привернув увагу, це плиткоріз Ruby Slab Cutter. Шкода, що до нього дотепер ще немає каретки або паркетки, тому його і так менше купляють.
але він міцний, надійний. Хочу звернути увагу, що на розмір 1,20 м він особливо не підходить, тому що його треба складати з двох частин і воно виходить досить габаритний. Так само, як і Ruby Slim Cutter Plus, це його попередник, який також треба складати з двох частин. Всі решта, вони одинарні шини, і тому більш-менш зручно працювати з розміром 1,20 м. Найзручніше працювати це біхаєм, тому що він найкоротша шина. Що я хочу сказати? Але у біхая і у Ruby Slim каретки, вони не погружні. Каретки, вони не кріпляться. І тому, як на мене, вони мають місце, звісно, на існування. Але хотілося б мати каретку, яка б кріпилася. Всі решта плиткорізи кріпляться. Але в деяких плиткорізах, такі як Shijing, таких як Siri, є особливість, що його треба тримати, коли ви його ріжете, треба тримати двома руками. Це також не завжди зручно і до цього треба звикнути. Наприклад, такі плиткорізи, як Raimondi і Sigma, ви взагалі можете працювати одною рукою. У Raimondi величезна перевага, що ви можете кріпити присоски вони всередині і найтонший кусочок плитки відрізати. Бо в цих плиткорізах, якщо ви ріжете тоненьку плитку, дуже велика проблема його закріпити. Треба кріпити струбцинами, і не завжди це закріпиш струбцинами. Або хтось має тримати, але це не факт, що він втримає його. Тому, ще раз повторюсь, якщо ви хочете якісно різати плитку 1,20 м, купіть, будь ласка, звичайний плиткоріз, можливо навіть і не дуже дорогий. І це буде найкраще рішення. Універсальності я тут не побачив. Тепер до розламувачів. До речі, як кріпляться присоски, всі присоски, які є, вони тут різні. Я проводив батл і окремо всі присоски використовував. Це ви можете подивитися окремо, як працюють присоски. Як працюють розламувачі, у мене також є порівняння батл, де я порівнював, як працюють ці розламувачі. І взагалі, майстри, і я в тому числі, зробили висновок. Якщо ви працюєте з великим форматом або з плиткою, то вам треба мати два розламувачі. Перший – це Sigma, який для самої товстої плитки, з широкої плитки, широкий розлом. І Raimondi. Raimondi, він універсальний, він підходить і до товстої, і до тоненької плитки. Тут повертається шестигранник. У нього ножки роздвигаються, він може працювати з тоненькі плитки. Він може різати, тобто розламувати плитку, якщо буде різ по діагоналі. Як на мене, унікальне рішення. І заход в плитку у нього більший, ніж у Sigma. Це також в деяких випадках застосовується. З'явилося, хочу зазначити, що зараз я перевірив, як працюють нові плиткорізи, які не працював ними. Це Ruby Slim Cutter і Shijing. Вони обидва достойні, вони обидва працюють, і тому я їх рекомендую, звісно, до продажі. До речі, у Shijing скоро прийде в Україну каретка, паркетка для цих же шин. Тому це Shijing буде унікальне рішення, універсальне, тому що не вся плитка ріжеться ручним плиткорізом. Деяка плитка ріжеться тільки електричним плиткорізом. Звісно, і болгарками. Але болгарки, хоч і з кожухом, хоч і без кожуха, це пил і бруд. Тому пам'ятайте, що є ще електричні плиткорізи, якщо ручні не впораються, і ви можете звертатися до мене. Вони у мене є в прокаті. Так, а тепер про головне. А головне у нас що? Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, захищайте, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!